Вертольоти можуть те, що не під силу літакам, танкам та іншій військовій техніці. Вони здатні пролетіти над землею сотні кілометрів, не потрапивши в поле зору ворожої ППО, і врятувати життя воїнам в оточенні. На Мі-8 наприкінці березня, початку квітня було здійснено 7 надсміливих місій на Азовсталь. А ще гелікоптер – надійне прикриття з неба у бою. Це Мі-24 – основний бойовий вертоліт армійської авіації. Він здійснює переважно бойові вильоти, може вражати живу силу та техніку ворога на землі. Роман – командир екіпажу, а Євген – штурман. Льотчики служать в 12-й окремій бригаді армійської авіації, що у складі сухопутних військ України. На Мі-24 з початку повномасштабної війни напарники облітали усі можливі гарячі місця. В Харківській, в Донецькій, в Луганській, в Херсонській, в Миколаївській. Роман та Євген здійснювали і бойові вильоти, і гуманітарні місії. Вертоліт, кажуть, якнайкраще для цього підходить. Невибагливий, маневрений та може ставати невидимим для ворога. Перевага вертольоту в тому, що він може зависати. Він може зависнути і сісти літаку для того, щоб здійснити зліт-посадку, йому потрібна злітно-посадкова смуга. А вертольоту для цього потрібно просто майданчик, чисте поле, дорога. Вертольот може евакуювати людей з якоїсь певної точки, де літак ніколи не сяде. Вона може і людей підкинути до точки, щоб підсилити напрямок, або забрати поранених, які дуже тяжко поранені, їх треба забрати. Коли в людей починає кінчатися там боєприпаси, прості матеріальні речі, починає закінчитися, ми можемо їм підвести. І це багато, можна сказати, і там палива, і боєприпасів, і самого харчування, медикаментів. І також ми можемо здійснювати удари. Гелікоптер також може здійснювати вогневу підтримку піхоти та бронетехніки під час наступу та контрнаступу. Із вертольота ворога вражають некерованими ракетами, розповідає штурман Євген. Його робота вимагає філігранності та точності. Моя задача провести маршрут, зробити розрахунки по часу, бо нам дають тільки певний коридор, щоб полетіти туди, щоб нас і свої не збили, не попали, і щоб ми вийшли правильно на цілі і вчасно відпрацювали. І саме цей маршрут я прокладую, і всі розрахунки, ті, що зв'язані з вітром, з удаленням і так далі, то все я контролюю, щоб командира вивести прямо в ту точку. Між командиром та штурманом має бути повна довіра та розуміння співслова. Від цього залежить не лише життя екіпажу. Ставиться бойова задача. Ми її розглядаємо. Обговорюємо зі штурманом варіант підходу, відходу від цілі, маршрут, висоту, дальність, з якою ми працюємо. Є можливість заховатись в даному регіоні, нема можливості заховатися. Сідаємо і виконуємо. От коли нам дають ціль дуже близько з нашими військами, і коли ти виконуєш саме цей політ, і ти розумієш, що якщо ти десь чуть-чуть не довернеш туди, не докинеш там буквально 100 метрів або найбільше, то можеш попасти по своїм, оце більше страшніше. А так, то в цілому нема часу, щоб боятися, треба одразу приймати рішення і виконувати політи, і щоб кожен політ був вдачний і попадав завжди в ціль. Найважче екіпажу було працювати на Харківщині через особливості ландшафту. Там рельєф більш-менш такий прямий, і там дуже тяжко було ховатися від облучення і далі, що нас менше бачили. Просто так виходило, що якщо нас чим пізніше нас замітять, тим ефективніше наша робота буде. І там чуть тяжко було працювати, бо нас дуже рано замічали. Одного разу вертоліт, яким керували Роман та Євген, помітив ворог. У борт почали стріляти, але, на щастя, не влучили. Найстрашніший момент був, коли ми полетіли виконувати бойову задачу і попали в засідку противника. Попали під обстріл, під ракетний, під стрілецьку зброю, кулемети. Це був такий один з найстрашніших моментів. Бойовий дух завжди на висоті, запевняють льотчики, адже знають, за що і проти кого воюють. А ще завдяки людяності та порядності командирів. Це одна із переваг українського війська. Я думаю, що відношення командирів в нас більш таке людське ставлення до особового складу командирів, як, на мою думку,
ніж в російської армії. Це впливає на бойовий дух і на виконання бойового завдання, і, в принципі, на настрій людей. А настрій у льотчиків рішучий, і налаштовані вони лише на перемогу. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».